100 тисяч прочан очікують на цьогорічні всеукраїнські прощі у Зарваниці 13-14 липня. Прибудуть всі члени Синоду єпископів Української греко-католицької церкви та блаженніший Святослав, який у неділю 14 липня очолить архієрейську божественну літургію. Після неї освятять воду та релігійну атрибутику. Окрім традиційних, цього року в Зарваниці передбачено зустріч патріарха з молоддю, освячення пам'ятника папі Івану Павлу ІІ та нічний духовний концерт для молоді. Цьогорічна всеукраїнська проща у Зарваниці присвячена року віри, яким проголосили 2013-й, та 1025-й річниці хрещення України-Руси.